моєте, пана, ти підеш жити від цього? Мамі, мала на себе допомагати у полі. Звісно, теж дівенько піду. Василю, а ти курва підеш? Піду. Але я не знаю, а чому я маю йти? Я чому і так нічого не маю, коли горівку п'єш? Добре, я вже йду. Василю, вже, чекайте, я йду з вами. Дивися мені, Василю, щоб ти допомагав Олану цієї полі. Так не будеш допомагати, то на що мені тоді такого взяти, щоб піти горівку ходити пісняти? То неправда, ми не жили від цього допомагали Маланочці у полі. Добре, Василю, ти дивися, мені Маланочка все скаже. Ну тоді я буду Маланочці вже допомагати у полі і всюди. Всію, всію посіваю. Новим роком вас вітаю. Щастя, здоров'я, много яєць, щоб жилося вам краще, ніж торік. Від душі прийміть вітання і найкращі побажання у здоров'ї жити всім, і дорослим, і малим. Христос все рожає! Вилиємо! Котрий там казав, котрий там казав, курва, завтра в Ютубі буде. Що там мало? Хватит, немає ще. Немає, хватит. Все, хватит з вас. Хватит з вас. Він уже, він циган, він барон. Де ж пив? Ну ні. Вже як всі тусі? А бату ні. А маланці що? Маланка? А ой, маланка, я маланка. Де маланка? Я маланка. То, Василь, тільки трошки запуски дайте. Я п'янію. Можна канапу? Бери, бери канапу. Е, курва, ти п'янюки дайте. А, файна. Машина вбила. О, де? Ти завтра в ним Ютубі. Я не знаю, що це Бажаємо щастя!